Цьогоріч книга-фест на Закарпатті нетрадиційний. Війна внесла корективи у проведення 11-го книжкового фестивалю. Не дивлячись на те, що всі сили спрямовані на захист України та підтримку армії, письменництво розвивається. Паралельно з бібліотеками, книгарнями будемо презентувати продукцію наших видавництв, які мають що показати, не дивлячись на війну і здорожчання паперу, і втрачення логістичних якихось моментів. Вони працюють, вони видають за власний кошт, за міжнародні гранти видання, їздять за кордоння. Символічно про старт книжкового фестивалю оголосили в пункті незламності Закарпатської ОВА. Наша незламність – це наша мова, наша культура. І вираз нашої мови – це наша книжка. Тому що історія цього періоду, вона ще раз доводить про те, що Україна там, де українське слово, де українська книжка, де українська ідентичність. Відтак, в пунктах незламності можна буде не тільки зігрітися та поласувати смаколиками, а й насолодитися українською літературою. Закарпатська область перша запровадила таку ініціативу. Щоб ці пункти незламності наповнювалися не тільки теплом, не тільки електрикою від генераторів, а й українською ідентичністю, українським словом і українським духом. Щоб ми відчували себе в них однією нацією. Книжковий світ живе і розвиватиметься в будь-яких умовах, навіть під час війни. Письменники їздять, письменники презентують ці книги, звичайно, не в таких масштабах, як це було раніше, але є рух, є світло. Ми віримо, що це світло приведе нас, ми так само словом допомагаємо і наближаємо нашу перемогу. Закарпатські письменники активно розвивають міжнародну співпрацю. Зокрема, вперше були представлені на Франкфуртському книжковому ярмарку. А це надзвичайно престижно. Це найбільша книжкова подія у світі. Такої уваги до українців, як цього року, певно, не було ніколи. І ці всі масштабні дійства, які довкола книжки, весь Франкфурт, вся Німеччина, весь німецькомовний світ, весь книжковий світ живе цією подією. Підтримка України на ярмарку була чимала. Країни-партнерки вивішували на своїх стендах українські прапори. Польща виділила стенд, де представила українські книги, перекладені польською мовою. Українці презентували роман про Голодомор 1932-1933 року «Вік червоних мурах» Тетяни П'янкової. Роман, який показує десь на художньому рівні причини сьогоднішньої війни, і роман, який спричинив у Німеччині такий ажіотаж, от інтерв'ю були, певно, у всіх засобах інформації. Як наслідок, вчора Німеччина визнала Голодомор геноцидом українського народу. Роль письменників важко переоцінити. Поки українські військові захищають Україну на фронті, митці це роблять на міжнародній арені.